22 квітня під головуванням Людмили Бандурко відбулося засідання постійної комісії з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування. Порядок денний містив понад сотню питань. Більшість з них були індивідуальними. Проте чимало питань стосувалося і життєдіяльності Сміли в цілому. Так, члени профільної комісії рекомендували рішенням найближчої сесії збільшити кошторис природоохоронного фонду з 280 тисяч гривень до майже 740. З метою виконання нових природоохоронних заходів, а саме придбання насосного технологічного обладнання для заміни такого, що використало свої технічні можливості на комунальних каналізаційних системах, і захід роботи, пов'язані з поліпшенням технічного стану та благоустрою водойм. Тобто включається два додаткові заходи. Перший захід – придбання насосного технологічного обладнання – це був лист від водоканала з проханням… Ні, це придбання дренажних насосних агрегатів для заміни старого фізично зношеного насосного обладнання. Це не тільки очисні, там по місту і КНСК, і все, я не знаю. Ну, вони зверталися до нас листом, щоб ми з природоохоронного фонду, в природоохоронному фонді запланували кошти на придбання обладнання цього. Ну і роботи, пов'язані з поліпшенням технічного стану благоустрою водойм, це на території парку. Заплановані. Там очистка від поваленого гілля, дерев, очерет, тобто сміття, благоустрій. Цього ж дня члени комісії вивчили проекти рішення та рекомендували сесії погодити місця розташування кількох тимчасових споруд на території міста. Погодила комісія і питання надання дозволу на розробку детального плану території з метою подальшого будівництва локальної квартальної котельні в мікрорайоні радіоприладного заводу. Три такі модульні котельні мають замінити нинішню котельню номер 25. Якщо немає земельної ділянки під жодним об'єктом, технічні умови не видаються на сьогоднішній день. Тому і проєкту не буде без технічних умов. Тому і ми нікуди не подвинемося. Ми так і будемо на місці топтатися своїми проектами і прожектами. Нині 25-та котельня обслуговує трохи більше 1500 споживачів. Термін окупності нових котелень становитиме за попередніми підрахунками, запевняють фахівці, близько 2,5 років. Розглянули члени комісії питання надання земельних ділянок під діючими котельнями в постійне користування комунальному підприємству «Сміла Комунтеплоенерго». Обговорили депутати, які є членами комісії, разом з міським головою та секретарем міськради, котрі також 22 квітня взяли участь у роботі комісії, і подальшу долю шиномонтажу на розі вулиць Незалежності та В'ячеслава Чорновола, що поблизу центрального ринку. Впровадження такого виду підприємницької діяльності в самісінькому центрі не є нормою, проте і вже налагоджене виробництво забороняти шкода, запевняють. Тож поки договір оренди продовжили до кінця поточного року, аби за цей час остаточно вирішити дане питання. Вільну ділянку загальною площею близько 6 соток біля новобудовна Мічуріна депутати відмовились передавати ОСББ, адже там планують звести ще один багатоквартирний будинок. Депутатами також цього дня було погоджено проект рішення щодо уповноваження виконавчого комітету Смілянської міської ради звернутися з клопотанням до Верховної Ради України про встановлення меж адміністративно-територіальної одиниці міста Сміла. Загалом усі проекти рішення, крім тих, які члени комісії зняли з розгляду, будуть винесені на розгляд депутатів 28 квітня і проголосовані сесією.